Медикам Тячівської районної лікарні затримують зарплати. Що стосується заборгованості по заробітній платі, то вона самозначально, субвенція, яка була виділена для оплати заробітної плати працівників лікарні, вона була недостатня. І всього по кошторису видатків на 16 рік нам не вистачало суми 4 мільйони 700 тисяч. Це з відрахування на заробітну плату. Депутати Тячівської районної ради піднімали питання затримки заробітної плати на останньому засіданні сесії. Ігор Грабер звернув увагу присутніх на виплати медикам райлікарні частинами по 500 тисяч гривень. Спитав головного фінансиста, як район планує погасити заборгованість і чи виникатимуть подібні проблеми у майбутньому, адже наступного року частина видатків на медицину лягає на місцевий бюджет. Керівник фінуправління РДА повідомив, що на початку року Міністерство охорони здоров'я не забезпечило потребу у коштах медичну галузь. То є не наша, отак кажу, по простому жура, а є навіть не Міністерство фінансів, а Міністерство охорони здоров'я. Значить, як нас запитують, до кінця року медична субвенція має бути отримана і в повному обсязі. От вже дали 1 100 000 Вільхівська громада, ми її направляємо і зразу вирівнюється. Вже йде тоді райлікарня з плюсом. Голова Тячівської РДА Василь Дем'янчук підтвердив, проблема існує і є ймовірність, що така ситуація буде і наступного року. Тому закликав ставитися до цього з розумінням. Я розумію, що сьогодні не врегульовано все в повному обсязі. Але ми ж розуміємо, що так треба зробити. Є рекомендації, значить, треба жити по рекомендаціям. Але врахувати це ми не то, що маємо, а мусимо. Тим часом працівники Тячівської лікарні сподіваються на позитивне вирішення питання фінансування.